Подача. Высокая, и Дудко достает до мяча. Перемагчы футбольный клуб Витебск. І дві гульні запар у чемпіонаті не може здобути перемогу Ньоман. Васильева низко спустилася за мячом. Проходит все ж таки гэта подача на Бузинову, але на Бузинову у штрафной удар. Гол! Для обоих команд у гэтым матчы. До речі, у апошнім сезоні за Бобруйчанку в чемпіонаті Зуверату тягне м'яч по фланзі, рихтує подачу. Яна йде, Ольга Даурова вельми так неупевнено м'яч виносить. Дудко. Блокується її удар. Логінова. Є побрати м'яч. Отказує перехоп від Тетяни Логінової. Дудко. І не бачить тут підстав. Настасья Сидорчук, яка отримувала меддопомогу. Моцний закид, Зуверату. І не залітає, все ж таки м'яч у браму. От 91-й Катерина Ковальчук. І ось скотче після гэтага кутового, після якого все ж таки залітає м'яч у браму Витебск. Яка може з'явитися тільки Татарин у полі. Дудко. Збивають. Пробиває Дудко, у інший кут полетіла Ольга Даурова. Їх суперник пробує забити яще. Пошла подача. І забиває Логінова. Нана отдає на Дудко. Та проходить суперницю. Долма. На фланзі. Открывается у центре Джульетта Нана, але пошел пас на Наталью Качан, пропустила вертацию в нем она. Подача. Муса Зуверату. Мяч. Бузинова. Верхолайцеву, та знову на Бузинову, та на Олещенка. І Груша 2-4. Футболістка з м'ячом у центр. Пас на